Сьогодні я вдруге в Bad Boy, і минулого разу в мене було відчуття, що це магазин, де можна знайти дуже цікаві речі. Але тільки якщо ти реально дивишся, що береш. Бо тут не працює історія «взяв перше нормальне і пішов». Тут або трохи думаєш, або береш щось просто ок і не більше. Тому сьогодні я покажу тільки ті вина по акції, які реально мають сенс, щоб ви не витрачали час і не переплачували. І в кінці буде пляшка, яку я реально заберу додому. Сподіваюсь, не одна. Поїхали. Ігристі вина. Перше, з чого почнемо, це в даному випадку Україна, Петнат від GG Winery. Дуже гарна виноробня, рекомендую її акція. До речі, два слова про те, яким чином тут працює загалом дисконтна система. Це обов'язково треба зробити виключно через додаток. От для прикладу я зараз куплю, я так умовно кажу, 6 пляшок, то мені там прийдуть те, що називається бали. І потім саме маючи ці конкретні бали, вони дають мені можливість купляти вина, які за знижкою діють. Бо інакше буде просто звичайний чорний цінник. І, в принципі, це єдина система лояльності. Тому або так, або ніяк. Отже, їдемо далі. У нас тут що є? Знижка на позицію від Шабо. Я, чесно кажучи, вперше бачу. Limited Edition, напівсолодкий і досить недешевий. Але подивившись на пляшку, можу сказати, що це просто вино, яке, як вони кажуть, процес бродіння був зупинений холодом. Тобто я допускаю, що просто використовується метод шарма, типу так, як роблять Moscato d'Asti, але це не точно. Далі в нас є класичний, в якійсь мірі кажу класичний, тому що Жума Сера – це той продукт, який гарно пропіарений компанією Бюровин, якою є Good Wine і магазин, в якому я зараз знаходжусь, Bad Boy. Тут у нас 299 гривень, Жума Сера можна розглядати, тому що досить часто це безпрограшна складова. Якщо бажаєте рожевий, то в нас є по каві і тим паче органік, виробник Кодорню. Це виробник Кастель, 395 гривень, дуже гарна ціна. Ну а насправді те, що точно їде додому, я візьму скуштувати. Це позиція Кастель Лорд. Скажу відверто, це найдоступніша кава, яку я фізично бачив в Іспанії. Вона плюс-мінус там так само коштує, тобто ціна питання 4 чимось євро. І, до речі, є ще напівсуха, якщо ви бажаєте. Тому, напевно, це найдоступніша кава на ринку, якщо ми говоримо про досить потужний бренд з точки зору якості. Окей. Для тих, хто любить класичний метод, то в нас тут є Креман від 469 гривень. Якщо ви хочете абсолютну екзотику, то тут у нас є Якобс Крік, це Австралія. Я б, напевно, звернув більшу увагу все-таки на Нітлінсгоф, дуже гарний виробник з Південно-Африканської Республіки. Це в нас Кап Класік, тобто у Південно-Африканської Республіки є своя, назвемо це, класифікація вин класичних методом шампанізації. Наразі є знижка, можете, як то кажуть, себе побалувати. Загалом, скажу відверто, звісно, ми всі звикли споживати Європу, тому що Європа є законодавцем моди, що стосується ігристого вина, але тут також. Воно має місце бути, вона якісна. Я, до речі, не знаю, скільки місяців вона витримана, але є 70% шардоне і 30% піно-нуару. Сподіваюся, що мінімум 12 місяців, а можливо навіть більше. Серія голих мужиків Севньон Блана продовжилась голими дівчатами, тому що на ігристих ми бачимо тут дівчина і тут дівчина, нічого, як то кажуть, не пропагандую. Але 639 гривень за рожевий піно-нуар з Нової Зеландії, як то кажуть, може вас в якійсь мірі порадувати. Далі переходимо на класичний шампань. Є в нас виробник Pierre Gimone Enfils, категорія Brut Extra, 2079 гривень. Чесно вам скажу, що це досить цікавий взірець, враховуючи його вартість на сьогоднішній день. Також у нас є, якщо ми говоримо про інший, Premier Cuvée, Розев, Bruno Paillard, 3700 гривень, тобто не дешево в якійсь мірі. Але тут є ще з рожевого інший варіант – Теофіль, Брют Розе за 2800. В будь-якому випадку є знижка, а тут уже вам вибирати. Є ще Амур де Доц. Це дуже красиво. Білий шампань від Дойца. Амур де Доц – це один із улюблених, якщо я не помиляюсь, Мадонни. Тобто дійсно позиція, яка заслуговує уваги. І на сьогоднішній день на рожеву версію є знижка. Якщо бажаєте щось зіркове, то Маркезі Антінорі є Франчекорта за 1500 гривень. В принципі, це досить непогана ціна, враховуючи, що це Франчекорта і те, що це
Маркезі Антінорі. Якщо ви любитель Піно Нуару, але щоб це була Італія, то від Мерото є 714 гривень. Недешево. Карті це 1084 гривні. Це досить гарна ціна для цієї позиції. З Франції подивився всі позиції. На жаль, немає величезного асортименту. Мається на увазі, ви ж пам'ятаєте, обов'язково має бути знижка і має бути гарні кондиції, які нам потрібно. Якщо для витримки, то можете розглянути Живре Шамбертен. Це в нас Джордж Ліні Enfield, 3000 чимось гривень, 2018 року і 13 алкоголю. Для Бургундії в даній історії це досить непогано. Далі те, що гарно і дійсно, думаю, вас вразить, це є Фемілі Перін. Позиція називається Керан, 709 гривень, 14,5 алкоголю. Це в нас долина Рони, тому, повірте, буде смачно. Але це не все. Дивіться, що ще знайшов для вас унікальну річ. 349 гривень. Кот Дюрон, виробник П'єр Ансель 2025 року. Бачите, така цікава пляшка, історично важлива. Далі в нас є Кот Дюрон 23-го року, 336 гривень. І тут у нас 14% алкоголю. Тобто, за що я люблю в даному випадку П'єра Ансельма. Всі ці роки, скільки він представлений в Україні, він реально дивує своєї якості, ну і саме головне, зберігає ціну. Знову ж таки, 349 гривень, 24 рік, Кот Дюрон. Але тут у нас 13,5 алкоголя, тому я також вам демонструю. Зверніть увагу, виходить і білий, червоний, і рожевий від цього виробника, те, що заслуговує увагу. Але це ще не все. З Франції також я вже, це, знаєте, якраз та позиція, де, хочеться сказати, це точно їде додому. Чому? 2018 рік, 14,5 алкоголю, 407 гривень. Ну, тобто ми розуміємо, що це є дуже ефектна складова. І, до речі, там не одна пляшка, є ще, мені сказали хлопці, продавці, що ще ящик фізично можна взяти. І ще з француза є в нас Sauvignon Blanc 25-го року, 229 гривень. Погодьте, що це дешево. Так, у нього тільки 11,5% алкоголю, але в принципі за ці гроші очікувати щось більш ефектного, напевно, неважливо. І якщо повертатися до бренду Ентрикот, не дивлячись на те, що це 24-й рік врожаю, але я його рекомендую, тому що у нас тут 13,5 алкоголю і знижка 344 гривні. Як мінімум, його червоний брат неодноразово демонстрував, що він досить ефектний. Ну і, як завжди, в мене є друг, діти якого народились у 2017 році. Олег підтвердив, з тобою домовилися, що якщо я зустрічаю вина 2017 року, то я обов'язково тобі про це говорю в кадрі. І ось цей варіант, це виробник Трімбах, дуже ефектний виробник з регіону Ельзас. Вино у нас Gewürztraminer Reserve 2017 року, 1519 гривень. І сама головна фішка, не дивлячись на те, що це білий 17 рік, зверни увагу, 14% алкоголю. Тобто це взірець, який можна купляти. І вже, для прикладу, в наступному році, коли буде дітям 10 років, відкорковувати, насолоджуватись. Напівсолодкий. Все. Якщо він напівсолодкий, можна купляти весь. Абсолютно, він буде, значить, довго зберігатися. Є дуже цікава позиція з точки зору екзотики. Ціна 1038 гривень, називається Jacobian Hops White. Тобто це біле вино, повторюсь, 2017 року. І саме головне, це є Арменія. І я, з вашого дозволу, буду зачитувати сорта, тому що їх поки що я не вивчив. Це 80% сорт винограду Воскет, Хатуні. Хатуні, до речі, я куштував з Турції. Дуже ефектний сорт винограду, тому я думаю, ви будете приємно вражені. Також є Негру де Пуркарі, Limited Edition від виробника Пуркарі, 1999 гривень. Ну, тобто ми бачимо всього 18 тисяч пляшок. Це дійсно, як то кажуть, лімітована серія. Якщо на подарунок, то це якраз воно. Ось, що я точно візьму додому, тому що їду зараз до батьків, як то кажуть, спробую їх підсолодити. Це в нас Олександр Стейнбах, напівсолодке, 21 рік, не дивлячись на те, що це 21 рік. Gewürztraminer, ароматичний сорт винограду, 162 гривні. А чому його беру? Тому що, не дивлячись на те, що рік врожаю такий далекий, тут 12 алкоголю і, повторюсь, воно є напівсолодке, а значить, воно максимально збереглось, тому ароматика в ньому буде більше, ніж правильно. Далі мене приємно вразила рідна полиця мого Шато Чізаю. Зверніть увагу, це все, що було зараз на виставці. До речі, Wild Fourmin, дуже цікава позиція. Вона швидко у нас на виставці закінчилась. Якщо бажаєте побачити, що таке фурмін
в дикому прояві, тобто вино без фільтрів це якраз воно. Але хочу зробити акцент на цьому ціннику, тому що тільки зараз зрозумів, всюди, де в бедбої є помаранчевий такий цінник, це вино категорії оранж. І в даній випадку Шато Чезай не виключення. До речі, дуже цікавий оранж в такому європейському стилі. Хочете скуштувати щось українське, не відкладайте, тому що в нас на залишку дійсно його залишилось обмаль. І, в принципі, фурмінт категорії оранж, я не думаю, що ви десь знайдете навіть в сусідній Угорщині. Але є дуже гарна позиція у нас із сусідньої Греції. Це сорт винограду Ксіномавро. Young Wines, 13 алкоголю, начебто небагато, 509 гривень. Він у нас іде з регіону Македонія, але чому я про нього вам хочу сказати? Тому що сорт винограду Ксіномавро, сам сорт винограду входить в список найскладніших сортів винограду. Нагадаю, це є Небіоло, це є Піно Нуар, це є Нерело Маскалезе і Нерело Капуччо, і в даній випадку Ксіномавро, і плюс іще з регіону Фриулі Венеція Джулія сорт винограду Скюпітіно. Це всі 6, або скільки я назвав, 7 сортів винограду, які, дякуючи витримці, демонструють вам абсолютно такий нетиповий для вина аромат, тобто третичні аромати, вони зашкалюють і рекомендується скуштувати. Але бажано, щоб це було вино, там, наприклад, 14% алкоголю і 10-річної витримки. В такому разі будете реально мега здивовані. Вино в нас сорт винограду Кісі, витримано в Квеврі, це 2017 рік, знову ж таки, Олег, це для тебе. 499 гривень, Терра Ініція, заслуговує уваги, тому що буде якраз те, що є саме, що не на є зріла. До речі, це просто для друзів. Ми недавно пили це вино, продемонструю їм вартість, що Хванчкара – це завжди високоякісне Хванчкара, це завжди не дешевий продукт. І в нас тут від Білвіно 829 гривень. Якщо ви любите, то в принципі час купляти. Є на Цілакоурі знижка, але чесно вам скажу, з точки зору дизайну, ну так прямо ж мега драйвово, з точки зору сміливо, тому що воно навіть не читається. Нцване і Данахавеллі. Данахараулі. Ну, одним словом, є таке. І так без цього важко говорити грузинські сорти винограду для початківців. Зараз буду вам демонструвати, що в Іспанії тут багато що є того, що вартує увагу. Це виробник Ботаній, Москатель, Старий Хлос, 579 гривень, це Сєра ді Малага, 14 алкоголю. Повірте, сухе вино, це буде мега смачно у всіх розуміннях цього слова. Якщо ви любите білого, то воно буде саме те, що потрібно. Далі у нас Ель Вункіло є, Кріанса 2021 року, 619 гривень, 14,5 алкоголю. Це також більше, ніж заслуговує увагу у всіх розуміннях цього слова. Також у нас є Лая 24-го року, 364 гривні. У мене, якщо не помиляюсь, вдома ця пляшка є, але якогось там маля 2016 року. Наступна позиція, яка дуже ефектна, враховуючи свою цінову категорію, 114 гривень, 12,5 алкоголю. Це лінійка Сан Сімон, сорт винограду Шираз, ну тобто звичайне, умовно кажучи, червоне, просто як кольору червоне вино. Але це ще не все, а саме Bodega Viñedo Шая. Це у нас Ecologico, тобто органік. Так, вона 24-го року, зони Руеда, 599 гривень, але вона 13,5 алкоголю. Тобто, як для білого вина, це більше, ніж добре. І це ще не все. Дивіться, чим нас Іспанія радує. Bodega Condado Gaza, резерва 2018 року, 899 гривень. Ми бачимо, дуже гарна знижка. І 15% алкоголю. Тобто це вино реально, яке кладете в закладку на дуже довгий період часу і просто забуваєте, і воно, повірте, вас приємно вразить. Але якщо хочете пити зараз, то Рібера дель Дуеро, Балуарте, 279 гривень, 14 алкоголю. Більше, ніж заслуговує уваги, тому зверніть увагу. І те, що точно їде додому, Альто Сіберіко, резерва 13-го року, виробник Торес, це Ріоха, 454 гривні, 14,5 алкоголю. Це реально мега круто. Так само, як і мега круто Віня Колада 21-го року, Ріоха, 14 алкоголю, 309 гривень. Ну, одним словом, по всім параметрам супер. І серед списку таких особливих, звісно, це Маркіз де Ріскаль. Ріоха Резерва, 21 рік, 909 гривень. Отримала звання у 24-му році як виноробня з найкрасивішими виноградниками. По алкоголю 14,5 алкоголю.
Тобто також заслуговує увагу, але це також не все. Дивіться, є ще Gran Reserva 2011 року. Ріоха від Marquesa del Puerto, 599 гривень, 14% алкоголю, 314 гривень. Це в нас Ріоха Алавеса, 14 алкоголю. Хоноровера також заслуговує увагу. Ну, якщо ви любитель дорослої ріохи, то Черо Анон буде саме те. Gran Reserva 19 рік, 794 гривні, 14 алкоголю. Ефектно, класно. І є ще в нас також дуже ефектна складова з Навари, Gran Feo do Viña Viejas, правильно на іспанській, 20-го року, 449 гривень, 14 алкоголю. Тобто ми бачимо, що з Іспанії, чесно кажучи, ви дуже багато варіацій можете брати. І це вина на закладку, і вина на зараз. І приємно, що іспанці нас радують цінами. Так, серед Італії у нас було ось таке класне вино Крудо. Тут сорт винограду Неро Давола та Каберне Савіньон, 437 гривень. Органік, 14 алкоголю. Тобто, якщо ви любитель Сицилії, то я думаю, воно вас приємно вразить. Далі в нас є від виробника Медза Корона, два сорти винограду. Точніше, тут один сорт винограду Москато Джало. Так, він 24-го року, так, в нього малий відсоток алкоголю, але воно напівсолодке. За рахунок цього я і рекомендую вам за 390 гривень. Москато Джало, жовтий мускат, він подобається українцям на смак, на аромат. І, в принципі, я його не зустрічав. Ні, регіон Венето, регіон Трентіно-Альто Адіжо його культивує, а в інших частинах планети я не зустрічав. Далі хочу вам показати Барберу. Цікава назва, 11-11-11. 157 гривень, тут всього 12,5 алкоголю, але насправді я вам хотів продемонструвати, що вона коштує 157 гривень, і треба говорити відверто, на сьогоднішній день це менше 3 євро, і ми маємо в якійсь мірі радіти, бо напевно настав той момент, коли, радіти, і це я умовно кажу, коли ми можемо придбати італійське вино в себе також вартістю 3 євро, і при цьому це вино класифіковане, мається на увазі, тобто домінаціоне оріджін контролата, це не столове вино. А тут поруч біля нього є цікава позиція Пассі Реалі, Чардоне із зони Тере К'єті, органічне. І в чому фішка? 217 гривень ми отримаємо 2 літра вина, 13 алкоголю. Я не знаю, якого воно року врожаю, зараз не бачу, але скажу вам, навіть якщо 23-го, то все рівно воно нас вразить, тому що в нього, по-перше, гарна ціна. Це немало важно в наш час. І друга складова – це те, що в нього 13 алкоголю, і це дає можливість йому довше зберігатися. Так, ідемо, тут у нас Тоскана. Серед Тоскани у нас, якщо ви любитель К'янті Класіко, то від Фрескобальді є Тенуто Перано. 1043 гривні, 14 алкоголю, це ефектно. Але є також від Фрескобальді Люченте, це друге вино, перше вино називається Люче, 1344 гривні, також 14 алкоголю. Загалом, якщо бажаєте скуштувати, а я, чесно кажучи, побачу, аж слина виділялась, сорт винограду Санджовезе, люблю його, він такий досить сухий, то у нас є версія Chianti Classico Reserva 1349 гривень від виробника Castellare di Castellino, 14,5 алкоголю. І є в нас його більш простіша версія Chianti Classico за 639 гривень, це вже більш ефектно. 13,5 алкоголю, трохи малувато, я про себе кажу. Але якщо ви хочете Санджовезе одразу побачити, на що він здатен після певного періоду витримки, то тоді зверніть увагу на позицію Rosso Bruno Санджовезе. 16 рік, 13,5 алкоголю. Ось так вона виглядає і коштує на сьогоднішній день 629 гривень. Тобто це якраз демонстрація, на що здатен сорт винограду Санджовезе після 10-річної витримки. А загалом скажу відверто, що для прикладу, цей Chianti за 214 гривень, так, тут всього 12,5 алкоголю. І друга позиція Chianti Reserva, але скажу відверто, це одна з найдешевих цін на Chianti, яку я зустрічав. Тут 13 алкоголю, ця позиція, до речі, буде чітко вигравати 230 гривень і 214 гривень, зверніть увагу. Тобто тут ми бачимо просто Chianti, тут Reserva, тобто додатково витримане. І тут 12,5 алкоголю, а тут 13 алкоголю, 21 рік і ще краще. Тобто це якраз та складова, яка насправді вас має привести до мене в школу, щоб ви, маючи перед полицею дві абсолютно однакові пляшки, вибирали для себе ту, яка більше вас вразить.
І ще одну позицію демонструю. Це в нас Poggio Orlando, Chianti Classico Colli Senesi, 2017 рік, знову ж таки звернення до Олега, мого друга. 324 гривні, це можна зараз купляти. 14,5 алкоголю, зовсім немало, купляти і насолоджуватися. Montepulciano d'Abruzzo, 13,5 алкоголю. Дуже гарний виробник, 2 келиха Gambero Rosso, тобто немала оцінка за 384 гривні. Тож не пропустіть, до речі. А я сюди навіть не подивився. 13 алкоголю, Montepulciano d'Abruzzo 136 гривень. Знаєте, це та версія, де ви купляєте, пляшку несете друзям, вони дегустують, ви питаєте, ну що, за скільки продасте цю пляшку? Вони кажуть, ну гривень 200-250, а вона насправді коштує 136. Тому хотілося б сказати, вона йде додому, але хочеться для друзів все-таки більш ефектне. Не просто гарне вино, а щоб був, знаєте, ефект вау, тому що вино це насправді завжди, я для себе так орієнтуюся, завжди ефект вау. І тут, до речі, один із таких аспектів є. Це в нас Австралія, Burn Cottage, Sauvage Vineyard, 2019 рік, Pinot Noir, Banon Gbourn, Центральний Отаго, 1549 гривень, 14% алкоголю. Wolf Trap, це в нас Південно-Африканська Республіка, 344 гривні, 22 рік, 14 алкоголю. Реально заслуговує увагу, що по сортам у нас тут Сіра і Мурведа. Загалом з нового світу не так вже й багато, якщо чесно кажучи, я чогось очікував більше. Приклад, це у нас 574 гривні. Tennessee Tea, Shiraz і Old Wine, це Barossa Valley і McLaren Valley з двох долин, 574 гривні, 14,2 алкоголю, це реально красиво. Ну от прям от дуже зваблює мене до купівлі. Чому? Тому що Barossa Valley, єдине, що 23-й рік, це треба брати фізично в закладку. Мерло, ну це досить проста позиція, але і ціна в неї проста, 279 гривень, 24 рік, 13,5 алкоголю, веганське, тобто в якійсь мірі заслуговує уваги. Те, що прям ефект вау, це Кайкен, Ультра, Каберне Савіньйон, у нас Аргентина, Мендоза, 21 рік, у нас тут 14,5 алкоголю, 764 гривні, це дуже ефектно. Також у нас є легендарна Катена Альта, Шардоне, 1119 гривень, Саклінг дав 94 бали, 13% алкоголя, повторюсь, біле. Завжди безпрограшна модель, це в нас виробник Монтос, категорія Резерва, Мальбек 22 рік, 409 гривень, повірте, це досить дешево, 14,5 алкоголю. Монтес завжди ефектно виглядає в всіх розуміннях слова. Приклад гарного маркетингу покажу, що роблять з білим вином. Чому як маркетинг? Тому що ми розуміємо, котики, песики завжди актуальні. І це та історія, де лісабонське вино об'ємом 2,25 літра за 230 гривень. Звісно, я думаю, воно багатьом сподобається. Ну і на завершення давайте ще Silk and Spice. Це такий шовковий шлях. 23-го року, 324 гривні, 13,5 алкоголю, не скажу, що прям щось вау, але в принципі, якщо в нас в Португалії іншої не було, то воно заслуговує уваги. Напишіть в коментарях, ви б звернули увагу на такі вина, чи пройшли б повз? І як взагалі Bad Boy? Зрозумілий магазин, чи трохи хаотичний? І якщо хочете, щоб я економив вас час і грошей такими підборами, підписуйтесь. І у мене є, до речі, школа сомельє. Якщо хочете розбиратися глибше, то, як то кажуть, ласкаво прошу. І більше трохи знахідок я іноді викладаю в каналі Telegram. А якщо хочете підтримати канал, можете стати спонсором.